За активну участь у заходах, спрямованих на укріплення обороноздатності країни та забезпечення захисту державних кордонів, були відзначені працівники КП «Водгео» та небайдужі містяни. Хочу перш за все подякувати представникам КП «Водгео» і небайдужим смілянам за те, що вони брали участь у будівництві фортифікаційних споруд на східному напрямку нашої країни. Тому, хлопці, дякую вам за ваш патріотизм, за ваш внесок в оборонну діяльність нашої держави, скажімо так. Дякую, що підставили плече в тяжку хвилину, тому з цієї нагоди дозвольте вручити подяки. 23 нагороди було вручено перед початком сесії Смілянської міської ради. Ці чоловіки виконували дійсно актуальне і надважливе на даний час завдання. Вони допомагали військовим в облаштуванні оборонних рубежів на волонтерських засадах. Працювали у дуже непростих умовах з самого рання і до пізнього вечора. Кожен з них відбув вахту від 15 до 20 днів. Вже безпосередньо роботу сесії розпочали із звернень депутатів Смілянської міської ради. Деякі міста та громади нашої області вичерпний час включають вуличне освітлення. Я хотів би, щоб наші фахівці, можливо, вивчили більш досконаліше це питання в нашому місті. І якщо це можливо, не буде критична нагрузка на електромережі, ми це все розуміємо, щоб хоч з 10 до 11 години, чи можливо там до 12, до початку комендантської години, ми мали змогу освітлювати центральні, хоч центральні вулиці міста, тому що йде інтенсивний рух ще, і заради безпеки наших громадян, якщо це можливо, щоб довчили, і ми включали на годину, на дві вуличне освітлення. Ми звернемося до обленерго з даним запитом. Технічно це можливо, ми вже на депутатських слуханнях це проговорювали. Технічно наше комунальне підприємство може вимкнути зовнішнє освітлення в нашому місці, економічно також це можливо. А от щодо енергії, яка у нас є, заклики держави на всіх рівнях щодо економії електроенергії, тому було прийнято рішення вимкнути зовнішнє освітлення. Я думаю, що ми надамо запит до обленерго, якщо критично або не критично. Зрозуміло, що одночасно воно там, де черги будуть застосовуватися по освітленню загальному, то і зовнішнє освітлення не буде працювати. Але я думаю, що напишемо запит звернення правління житлово-комунального господарства і вивчимо дане питання. Якщо це не критично, то тоді, можливо, дійсно потрібно вмикати зовнішнє освітлення. Але на сьогоднішній момент всі ми розуміємо ситуацію в країні з енергопостачанням, тому було прийнято таке рішення. На порядку денному чергової сесії Смілянської ради було 136 питань. Вони стосувались різних сфер життєдіяльності міста. Депутати проголосували за бюджетні цільові програми у галузях освіти, молоді та спорту, житлово-комунального господарства, підтримки сил оборони, Нацгвардії, поліції, ДСНС, містобудування та земельних відносин, культури тощо. Усі зазначені програми були затверджені на 2025-2027 роки у зв'язку зі середньостроковим плануванням бюджету громади. Депутати прийняли 23 рішення щодо виділення коштів на лікування мешканців міста та членів сімей загиблих військовослужбовців, внесли зміни до раніше затверджених програм, прийняли низку рішень у сфері управління комунальною власністю та земельних відносин, затвердили програму з розробки та реалізації стратегії розвитку громади. Всі проєкти рішень детально опрацьовувались на профільних комісіях та узгоджувались на депутатських слуханнях.